Доброго дня. Служба новин Суспільного мовника «Поділіцентр» продовжує розповідати про події середи, 29 травня. Студії ведуча Світлана Поробок. У Красилові на лінійках з приводу закінчення навчального року не виступатимуть чиновники, повідомляє голова Красилівської міської ради Ніла Островська, яка підписала відповідне розпорядження, у якому йдеться, тривалість свята останнього дзвоника у місцевих навчальних закладах не має перевищувати 30 хвилин, а депутатам міської ради та районної представника місцевої влади радять утриматися від відвідування шкіл під час свята останнього дзвоника, коли ті не супроводжують на свято своїх дітей. А директорам шкіл громади заборонено надавати слово для виступу народним обранцям, представникам політичних партій та іншим особам, які не мають відношення до освітнього процесу. Престижне звання серед альпіністів «Сніговий барс» мріє отримати Олександр Вермійчук з Нетішина. У світі нараховується 628 володарів цього титулу. Щоб його отримати, потрібно здійснити сходження на 5 вершин семитисячників у горах на території пострадянського простору. Нині для досягнення мрії Олександру Вермійчуку не вистачає лише 2 вершин. Подробиці знає моя колега Леся Боровець. Пік Перемоги та Хантенгрі в горах Тянь-Шань, пік Абу Алі або Леніна, пік Корженевської та пік Ісмаїла Сомані або ж комунізму в горах Паміру. Такі вершини семитисячники мають бути в арсеналі сходжень для отримання престижного в альпінізмі звання Сніжного барса. Про це розповідає альпініст з Нетішина Олександр Веремійчук. За його словами, йому ще треба здійснити сходження на 2 з них. Пік Побіди. Це вершина, вона би і не саме найвища по висоті. Вона саме така коварна. І там по статистиці кожен другий там залишається. То Хантенгрі висота потім 7 тисяч 200 метрів, вона така якби теж непроста вершина, але з по відношенню до Пік Побіди набагато складніший. Альпінізмом Олександр Веремійчук захопився 15 років тому після поїздки до Карпат. Перша серйозна вершина, на яку зробив сходження альпініст, це Ельбрус заввишки 5642 метра. Це було 12 років тому на Кавказі. Там я втратив своїх близьких товаришів, які пройшли 3 восьмитисячники, а на Ельбрусі залишилися там завжди. Тому не можна ніколи вершину недооцінювати. Після Альбрусу Олександр наважився на 2-гу вершину – Казбек у 5042 метра, що у Грузії. Туди він сам повів групу з 9 чоловік. На вершину піднялося 6. На висоті 3900, там був такий шквал, що просто стояти було, втриматися було важко. Це таке, якби сходження було таке дуже яскраве, таке виражене, і за нами спостерігали там багато інших якби альпіністів. У 2015 році він разом з майстром спорту міжнародного класу Сніжним барсом Сергієм Бубликом з Сум сходили на пік Абу-Алі за вишки 7104 метра в Киргизстані. Альпіністів є таке правило, що потрібно піднятися на вершину до часу дня, принаймні на піки. Якщо ти не встигаєш, то треба вертатися назад, щоб погода міняється. І так наші групи піднялися на двоє чоловік, в тому числі був і я, це моє таке було сходження. Перше на семитисячники дуже таке непросте і відповідальне. Минулого року альпініст разом з колегою з Луцька Денисом Піскуном здійснив сходження на пік Корженевської та пік Ісмаїла Сомані в Таджикистані, які входять у п'ятірку найвищих у пострадянських країнах. Після сходження повернулися на базу днем раніше, що врятувало їм життя. Нас з речами забрали і перевезли вже там до місця призначення. А наші колеги, які летіли вже 4-м рейсом після нас, погодні умови помінялися, і гелікоптер впав, загинуло 3 члени екіпажу і 3 альпініста. Наступного року Олександр Веремійчук мріє здійснити сходження на одну з вершин восьмитисячників світу, яку поки що тримає в таємниці. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини «Поділіцентр». Дорожньо-транспортна пригода за участі 3 автівок сьогодні близько 11-ї сталася в Хмельницькому районі. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, аварія сталася на автодорозі М-12. Зіткнулися автівки «Рено», «Опель» та «Газель». 4 людей травмувалися. За медичною допомогою звернулися водій та пасажир «Опеля», а також водій і пасажир «Газелі», повідомила Людмила Чернилевська. Травмованих доправили в приймальне відділення Хмельницької обласної лікарні близько 12-ї години. На місці аварії працюють слідчі, обставини ДТП з'ясовуються.
Зараз саме час висаджувати відкритий ґрунт розсаду перцю та помідорів, каже садівник-овочівник села Немичинці Хмельницького району Олександр Машталер. За його словами, він особисто кожного року має великі врожаї городини, а розсаду вирощує в своїй теплиці власноруч. Як не припуститися помилок у висадці рослин та не втратити урожай, овочівник ділиться досвідом. Помилково. Це високоросла, високоросла робиться і в таких горшках, високоросла. Треба десь 1,5-2 літри. Перша помилка, якщо стосується помідорів і перцю, це люди купують переросшу розсаду або розсаду, яка вже починає цвісти. Зазвичай люди думають, що якщо купить більшу розсаду, вона швидко йому дасть урожай. Але це дуже велика помилка, тому що переросша розсада, вона важче приживається. Так як нарушена коренева система, а розсада вже йде в цвітіння, вона вже більше тратить сили на цвітіння. І на коренеобразування сили йде менше. Більше того, навіть якщо волога погода, але немає температури. Цього року, дивіться, яка виходить, дощі хорошо йшли, а температура була біля 15-16-17 градусів. Для того, щоб образувалися корні, треба температура біля 22 градусів. Друга помилка, каже овочівник, коли розсаду одразу з теплиці висаджують відкритий ґрунт. За словами Олександра Машталера, рослини мають загартуватися на вулиці, інакше сонячне проміння спалить листя, і помідорам та перцю потрібно було чимало часу на відновлення. Тіряється 1,5, а то і 2 місяці. Поки вона приживеться, потім поки вона дасть листочки нові, і таким чином знижується урожай. Урожай може знижуватися далі навіть на 50%. Тобто ми отримаємо більше половини урожаю. 6 футбольних команд Хмельниччини вийшли до фіналу дитячо-юнацької футбольної ліги області серед юніорів сезону 2018-2019 років. Із них 3 з обласного центру. Сьогодні команди мали фінальні зустрічі, які продовжаться завтра. Далі наші кореспонденти з подробицями. На фінальному етапі обласних змагань з футболу серед юніорів першими зустрілися команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Хмельницького та команда «Патріот» з Кам'янця-Подільського. Першою гол забиває команда Хмельницького. Під кінець матчу кам'янчани наздоганяють. Зустріч завершилась із рахунком 1-1. Гравець команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Андрій Тихонюк каже, команда налаштована на перемогу. Налаштування було лише перемогти. Ми спочатку приглядувалися до суперника, забили і пропустили дуже прикрий м'яч. В контратаку була помилка наших деяких гравців. Автор вирішального голу Назар Гриценко розповідає, вдалося відігратись завдяки тренеру. Після першого тайму зробили деякі зміни в составі, як тренер змотивував нас і на перемогу. Просто невдало пропустили гол, а після того зібралися своїми силами своєї команди і забили. Могли забивати другий, але не хватило часу. Назар Гриценко додає, грати з командою дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 було складно. Тактика була тримати сильну оборону, тому що Хмельницький ДЮСШ є атакуючою командою, і просто ловити на сильних і швидких контратаках і забивати голи. Три команди з Хмельницького увійшли до фіналу дитячо-юнацької ліги Хмельниччини, розповідає заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Сьогодні в фінальній частині 6 команд. Вони представляють 2 команди. Це «Патріоти» ДЮСШ номер 2, місто Кам'янець-Подільський, команда «Енергетик» з Нетішина і 3 команди представляють обласний центр. Це 2 команди «Поділля-Хмельницький» і 1 дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Микола Кузнєцов каже, змагання тривають ще у вересні. З вересня по листопад перше коло проходило, а з квітня місяця по травень проходили друге коло, і за результатами двоколового турніру, це ж кращі команди, потрапили в фінальну частину. Всього в обласних змаганнях з футболу серед юніорів сезону 2018-2019 років взяло участь 14 команд Хмельниччини. Андрій Гуманий, Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Більше новин у наших підсумкових інформаційних випусках о 19 та о 20.30. Нагадую, всі наші випуски ви можете переглядати в будь-який час в мережі YouTube. До зустрічі!